Українці взимку будуть з газом. При цьому вартість кубометра блакитного палива не зміниться. У групі «Нафтогаз» нагадують, що фіксований тариф на природний газ для населення – 7 гривень 96 копійок за кубометр, чинний щонайменше до завершення опалювального сезону. Тобто до кінця квітня блакитне паливо точно не подорожчає. Тож українців закликають не піддаватися на інформаційні провокації росіян, що періодично розповсюджують інформацію нібито про плани підняття тарифів в Україні. Не вдасться ворогу й фізично залишити українців без газопостачання. Як констатують у «Нафтогазі», попри обстріли газової інфраструктури, видобуток і накопичення палива на зиму йдуть за планом. Зараз у підземних сховищах уже близько 10 мільярдів кубометрів природного газу. Мета ж – до листопада накопичити понад 13 мільярдів кубометрів. Цей об'єм, окрім забезпечення українців газом і теплом, включає, зокрема, додаткові потужності, які допоможуть із генерацією електроенергії. Пошкоджені ворогом об'єкти відновлюють, захист посилюють, а розподільні газові мережі оперативно ремонтують навіть у прифронтових районах, де їх регулярно пошкоджує та нищить ворожа артилерія. Тож надовго без газопостачання люди не залишаться ні зараз, ні взимку. Об'єкти енергетичні постійно перебувають під атаками. Об'єкти групи «Нафтогаз» не є виключенням з першого дня повномасштабного вторгнення. Це також відбувається. Тому ми активно працюємо над додатковим захистом тих об'єктів, для того, щоб забезпечити і зберігання газу, і видобуток газу, розподіл газу нашим споживачам. На жаль, постійні відбуваються атаки. Це стосується, в першу чергу, розподільних мереж. Ми пишаємось нашими працівниками, героями, які кожного дня забезпечують споживачів газом і в майбутньому теплом. В цієї зими газ буде відігравати дуже важливу роль. Це і обігрів, це і тепло, це і можливість приготувати їжу, це і інші побутові речі.